Півліта у Рівному навіть не говорили про підготовку укриттів до навчального року у школах обласного центру. Та ось як тільки кінцеві терміни почали підходити до завершення, в управлінні освіти схаменулися. І кошти виділили, і ремонт сховищ розпочали. Проте за декілька днів до початку навчального року з'ясувалося, попри всі позитивні прогнози, жодна школа міста не готова розпочати навчальний рік у очній формі. І зараз ми розуміємо, що ми стартуємо з дистанційно. І це рекомендації Міністерства освіти. Тут в першу чергу безпекове питання подивитися, бо є певні негативні очікування, подивитися, як себе поведе країна-агресор Росія. Поки що в управлінні навіть не беруться прогнозувати, коли школярі сядуть за парти. Бо ж не так сталося, як гадалося. Адже потрапивши в укриття, керівникам управління освіти довелося зняти рожеві окуляри. Складних сховищ в обласному центрі виявилось в рази більше, аніж тих, де потрібно лише пофарбувати стіни. Комунікації в жахливому стані. І коли просто побілити не виходить, треба замінювати метражі труб, крани, вентилі. Це затягнуло процес трішечки, і трішечки затягнув процес закупівлі. Але у всіх школах ми там через тиждень проводимо наради, контролюємо, воно все робиться. Навіть ключові рекомендації, прописані рятувальниками, далеко не у всіх укриттях навчальних закладів Рівного втілили. Та все ж, як готувати дітей до навчання у очній формі, в управлінні знають. Необхідно мати запас питної води 0,5 літра, якісь печиво або, можливо, якийсь перекус. Мати обов'язково, кожна дитина має мати свої персональні дані, чи це буде на одязі нашито, чи це буде нашито, чи це якась буде бірочка там на рюкзачку. Попрацювали в управлінні і над тим, аби вчителі натиском однієї кнопки передавали статистичні дані щодо успішності та відвідування школярів. Та ось це нововведення передбачає те, що для викладачів додасться роботи. Що для дітей це просто як діти кажуть, бомба, через те, що ніхто тепер не буде в них вимагати писати в тому щоденнику, заповнювати його, вести його і ще й давати вчителю, бо писати в щоденнику електронному буде все вчитель. Це буде так, буде додаткове навантаження на вчителя, домашнє завдання в електронному щоденнику прописує вчитель, а не дитина сама. Натомість механізму, як освітяни одночасно навчатимуть дітей у очній формі та онлайн, немає і досі. Є лише ймовірні припущення. 15-20 хвилин години буде працювати з класом, а 15 хвилин буде вже дистанційно з тими, хто буде долучатися. Буде для них розклад складний. Це один з варіантів, який розглядається і який використовується в наших школах. Про те, як будуть навчатись діти, вирішувати тільки батькам. Перший етап опитування завершили, однак вже триває новий. Ймовірно, не обійтися і без третього, який розпочнеться після завершення ремонтних робіт в укриттях. Як вважають в управлінні освіти, від побаченого у сховищах думка батьків може змінитися. Дарія Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.